Благословен Бог наш завжди нині по всіх час і на віки віки. Амінь. Мені сканувала сестра, ми до останнього не вірили, до останнього, бо ми думали, що він десь вижив, що він десь вибрався, так як він не перший рік, і він служив, в нього з 14-го року пішов з першого дня. Юрій Заремський – фаховий військовослужбовець, служив за контрактом від 14-го року. Це за рік перед повномасштабним нападом Росії на Україну, був вдома і навіть після важкого поранення в голову вирішив повернутися на фронт, розповідає своячка загиблого Тетяна. Не він сам, у нього була можливість не йти, залишитись тут, вчити когось, передати свій досвід, але він пішов, бо каже, хто як не я. Він поранений, рвався, йому не дозволяли, але він все одно казав, ні, я йду, я здоровий, зі мною все добре. Вогнеметник Юрій Заремський загинув на війні 27 серпня. І лише за тиждень його побратим переконав командування дозволити поїхати на місце загибелі, забрати тіло товариша з зони постійних обстрілів, розповідає його мати Світлана. Вони були там шестеро на цій позиції. Троє загинуло, троє лишилося. Оцих цих трьох, виходить, цей Антон випросив, щоб дали машину. І то вони під'їхати не могли. 1,5 кілометри цей Антон. Я не знаю, молитися все життя буду за здоров'я його, що на собі, читайте, волочив, повзучи, він доліз до тої позиції, повзучи приволік. Це Антон і знайшов нас, і сказав, не сумнівайтеся, що це ваш син, хоча вже його не впізнав. Додому сина привезли в закритій труні, каже мати. Нам показали фотографії, там тільки ноги показали, там тільки косточки. У загиблого залишилася вдова та шестирічний син Пантелеймончик, розповідає сестра Юрія. Він як після ранення, він півроку був тут, то вони з Пантелеймончиком до нас часто приїжджали. І в мене є син, вони разом граються. Дитині дуже важко. Сказав, що ви мені не кажіть нічого, я все зрозумів. Йому 6 років, тільки в школу, в перший клас пішов. Поховали героя на Алеї Слави Хмельницького. Світлана Поробок, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.